На Вінниччині подорожчав соціальний хліб. Ціна піднялась на 6%. Виробники пояснюють, на ціну вплинула вартість палива, газу та зерна. Останнє подорожчало на третину. Скільки коштуватиме бухінець та де його придбати, знає Вадим Потатуєв. Соціальний хліб подорожчав на 6%. Все через трейдерів, які підняли вартість зерна на третину. Європа відмінила ввізні мита на сільгоспродукцію. Зернотрейдери відреагували одними з перших і почали масово вивозити свою продукцію за кордон. Чим і спровокували підняття вартості зерна в Україні. Підігріло ціни і подорожчання палива та газу. На Вінниччині найбільшим виробником є концерн «Хлібпром». Зі слів їхнього представника Юрія Галика, ціну на соціальний хліб довелось підняти, бо виробництво такого сорту для підприємства стало збитковим. Збільшення виробництва соціальних сортів хліба не планується, але незважаючи на збитковість виробництва соціального хлібу та поступове падіння споживання хлібобулочних виробів в Україні, наша компанія не зменшує обсягів виробництва соціального хлібу. Обласна влада, в свою чергу, запевняє, виробництво соціального хліба збільшать. Для цього потрібно запропонувати концерну зерно за нижчою ціною. Ми зараз опрацюємо з нашими місцевими виробниками зерна, в кого які залишки залишилися станом на сьогоднішній день, для того, щоб не в зернотрейдерів, а напряму у сільгоспвиробників Вінницької області концерн «Хлібпром» міг закупити зерно для своїх потреб. Вже віднайшли майже 3000 тонн зерна по некомерційній ціні. На початку травня соціальний хліб продаватимуть в усіх районах області. Тоді ще оприлюднять список магазинів, де його можна буде купити. Вадим Тотуєв, Олег Літвінцев, телеканал «Віта».